на Суспільному «Тема дня». Вітаю вас! Ми з перекладачкою на жестову мову Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо, а відтак ви можете долучатися до нашої розмови у мережі Facebook на нашій сторінці, а також ставити свої запитання телефоном. На початку квітня жителі сіл Дунаєвецького району на Хмельниччині сполошилися, бо знайшли трупи загиблих диких птахів і звірів. Детальніше про те, що сталося, у сюжеті нашої колеги Світлани Поробок. Мисливець ближнього до великого жванчика села Голозубинці Віктор Глухов показує фотографії мертвих птахів. Виявили падаль ворони біля села Вихрівка. На 250 метрів ми нарахували 23 ворони, але ми ще всіх не зібрали. Лиси, качки деякі були там в другому селі на ставу, теж хлопці виявляли. Шкода велика, звісно, тому що, як то кажеться, ми мисливці, не тільки мисливці, здаються гроші, то все розмножується, все тут підтримується, а вони беруть і знищують це все. То що. А в нас ж є діти, мабуть, які це всім дихають, так само воно, мабуть, впливає на це все. Мисливець каже, падіж птахів і диких звірів починається після протруєння полів орендаторами сільгоспугідь. Олександр Онищук, голова президії Ради Дунаєвецької районної організації Українського товариства мисливців і рибалок, каже, про випадки отруєнь повідомляє всі можливі інстанції. Я офіційно написав листа від імені мисливців району в поліцію, прокуратуру і в державну екологічну інспекцію Хмельницький. До суду не подавали. Ми чекаємо результатів розслідування. Поліція цим питанням займається. Начальник районного управління Держпродспоживслужби Віталій Лисак каже, брали на аналізи зразки мертвих птахів і звірів та виявили в них отрутохімікат від гризунів. За його словами, подібними ядами завжди обробляють поля. А чому цього року стався падіж птахів і диких звірів, висловлює припущення. Яди застосовуються, тому що якщо не знищувати таких гризунів, вони мають здатність швидко розмножуватися і будуть наносити великі економічні збитки для полів. Але вони мають використовуватися, скажімо так, в певній дозі і з дотримання певних агротехнічних заходів, які виробники мали би знати. Житель села Велика Побійна Віктор Галущак каже, такі ж наслідки обробки отрутохімікатами вже були в 13-му році. Були отруєння людей, дуже алергія у багатьох була, погане самопочуття. Я тоді звернувся в Генеральну прокуратуру, в Комітет Верховної Ради з питань екології. Після цього дійсно з літаків більше не скроплювали поля. Місцеві органи влади практично належним чином не реагували. На зборах люди вирішили створити групу, яка б контролювала, як просувається справа в різних інстанціях. Нашими експертами сьогодні будуть Володимир Івасюк, начальник відділу контролю за обігом засобів захисту рослин Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Вітаю вас. Добрий вечір. Ігор Гузар, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи тієї ж установи. Вітаю вас. Добрий вечір. І Юрій Резніков, голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Ігоре, ви вивчали ситуацію, є якісь результати досліджень? Так, ми вивчали дану ситуацію. Дана ситуація, скажімо так, 27 березня розпочалася перша загибель птиці. На всі випадки птиці ми виїжджали. Та не тільки птиця була загибла, а й інші дикі звірі. Були і зайці загиблі, були загиблі бурсуки. А в яких саме селах чи околицях сіл? Дана загибель відбувалася біля трьох населених пунктів Дунаєвецького району, а саме село Трибухівка, село Вихрівка і село Великий Жванчик. Так. На сьогоднішній день є результати лабораторних досліджень, де ми в першу чергу, як ветеринарна служба, ми повинні виключити інфекційні хвороби, для того, щоб не було поширення спалаху інфекційних хвороб для населення і в природі. Тому ми виключили в першу чергу особливо небезпечні хвороби вірусні, це грип і Ньюкасла. Виключили також бактеріальні захворювання, це сальмонельоз і пастереліоз,
а також виключили отруєння фосфідом цинку і отруєння фосфорганічними і второорганічними сполуками. І від чого вони загинули, ці тварини, птахи, зрештою? Коли ми відбирали дану птицю, даних тварин, відбирали для проведення лабораторних досліджень, ми проводили огляд, ми проводили патологічний розтин, і при патологічному розтині були всі патологічні зміни, характерні для отруєння речовинами антикоаліційною, які мають антикоаліційну дію. Тобто можна сказати, що даний падіж птиці відбувався після того, як застосовували деретизаційні засоби, тобто знищення мишовидних гризунів. Труїлих гризунів. Так. Пане Юрію, були взагалі такі випадки до цього у нас в області? Постійно. І не тільки в Донецькому районі. Сьогодні у нас є, створилась така організація, як Асоціація бджолярів. Дуже цікава організація, там люди, як громадська організація, але вони зацікавлені, там такі є літні люди, які чуть сльози не льють, що ми всю зиму годували, підгодовували, дуже гарно виходять з зими, виходить бджола, тільки випускають, і там якийсь фермер починає щось труїти, причому багато скаржиться, що в селах вечір. Вже нікого немає, сільська рада розійшлася, все, вечором бочечка поїхала, раз, а бджола ж вона не розуміє. І саме є такі, що, бо бджоли теж є самозахист, а є такі, що вона не відчуває, що то небезпека. Вона йде і все, і гине. І багато, ми знаємо, сьогодні по нашій області, навіть в цьому році, минулого місяця, були факти такі в інших, в Городоцький десь там район, Тернопільська область. Сьогодні мені зі Львова повідомили колеги мої, я проконсультувався з ними, як там ситуація. Там також є проблема, і там вже є загибель дитини. От, після обробки цієї. Але якщо повернутися до от конкретного цього випадку, де загинули тварини і птахи, таке так було десь? Ну, бувало. Можливо, воно розголосу не отримувало такого, так? Але воно бувало. Дозвольте, я так, коментар. Я от хотіла вас запитати якраз. Я хочу сказати, що заяв таких, щоб конкретно, коли проводиться дератизація, вже давно не поступало і в Держпродспоживслужбу, і раніше в фітосанітарну службу. Яких саме заяв? Заяв про падіж від населення. Від населення. Від населення. Раніше, коли був дозволений препарат фосфіцинку, так, тоді було більше таких випадків, а це за останніх 5 років, це перший випадок такий перший масовий, який дістав такого розголосу. А скільки агропідприємств проводить підприємницьку діяльність, господарську діяльність на території, де от сталося цей факт? Ну, найбільше там 2 підприємства і дрібні фермери ще є. Це в нас Кернел і Подільський бройлер. От. І, наскільки мені відомо, 2 підприємства проводили дані роботи. Що можна сказати? Дійсно, так як показали дослідження, даний падіж міг статись від даних препаратів, тому що у них дуже чітка кумулятивна дія. Вони мають властивість накопичуватись в організмі. І чим більше тварина поїдає тих же ж мишей, які поїдали труйку і так далі, тим більше вплив даного препарату може бути на організм птиці. Тому таке явище можливе. Ми хотіли дізнатися, яким чином контролюється використання отрутохімікатів, чи як їх правильно назвати, агропідприємствами на Хмельниччині. Для цього звернулися до Департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації, де нам повідомили от що. По
питання використання пестицидів та агрохімікатів не відноситься до компетенції Департаменту агропромислового розвитку. Це більше повноваження Держпродспоживслужби. Але хочу сказати, що в області постійно здійснюється інформування з цих питань через засоби масової інформації, зокрема в районних та обласних газетах. Надсилаються листи в районні управління з переліком норм і правил застосування пестицидів і агрохімікатів згідно законів України про бджільництво, про захист рослин. Крім того, є інші нормативи, якими повинні користуватися сільгосппідприємства при використанні засобів захисту рослин. Як контролюється? Як сказала Ванда Святославівна, дійсно, дане питання покладено на Головне управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Яким же чином здійснюється контроль? Як ви знаєте, ще до тільки у березні, середини березня минулого року ми почали, відновили, вірніше, перевірки суб'єктів господарювання. До цього часу, практично років 5, перевірки не здійснювались. Тому за минулий рік нам все ж таки вдалося провести 180 перевірок. І хочу сказати, що десь більше як 65 випадках були виявлені порушення. Тому в цьому році, як же ж здійснюється, яким чином? Проводяться планові і позапланові перевірки в даній сфері. Планові проводяться згідно плану, який складається відповідно до ризиків. І періодичність перевірок, до прикладу, господар з високим ступнем ризику складає один раз на 2 роки. Середнім ступенем один раз на 3 роки і з низьким ступенем один раз на 5 років. Ви бачите, це дуже мала кількість перевірок. Я вважаю, зовсім недостатньо для того, щоб контролювати в певній мірі дану сферу. Ну, про те, як місцеві жителі самотужки намагалися дізнатися, що використовують аграрії, далі у сюжеті. Із представниками компанії-орендаторів Віталій Лисак, каже, не зустрічався, як і Олександр Онищук. Не могли ми з ними зустрітися. З другими вони чекають, в принципі, від нас. На збори представники компанії не прийшли. Староста Оксана Юрейко каже, представників запрошувала і телефонує представнику Михайлу Веремарчуку. Зв'язок обривається. Ми йдемо в старостат, де є офіс компанії, двері зачинені. Їдемо додому до Михайла Веремарчука. Дружина повідомляє, чоловіка викликали в Віньковецький район, де НСЛ-ко також обробляє землю. Уродженець Великого Жванчика, нині хмельничанин Андрій Манькевич, каже, особисто звертався до представників компанії. Бачили, Лисецький став, горів у нас тут, бо вони скидали бочки, підпалили. Ми визивали пожарні приїжджали, тушили. Це все вони знищують на місці. Любий другий, хто оприскує, ми під'їжджаємо, кажемо, покажіть, чим ви прискаєте. Вони показують нам бочку, вони показують нам документи. Ці нам не показують нічого. Насправді, тоді нашим журналістам не вдалося зустрітися з представниками агрофірми, але ми зв'язалися з ними по телефону для того, щоб отримати коментар. І будь ласка, слухайте, що нам сказав представник агрофірми. Дана ситуація для нас є несподівана. Оскільки ми працюємо у понад 150 селах області, таких випадків не виникало. Ми вважаємо такі епізоди недопустимими і такими, що потребують детального, всебічного, а саме головне – об'єктивного вивчення. Наша компанія веде прозорий та відкритий бізнес, готовий до співпраці та будь-якого конструктиву. У своїй діяльності ми використовуємо тільки сертифіковані препарати, які пройшли випробування та дозволені для використання на території України чинним законодавством. На підтвердження цього телеканалу було надано всю необхідну документацію, дозволи, сертифікати відповідності, повідомлення про проведення робіт, які ми надаємо державні органи влади згідно з законодавством. А також висновки дослідження Держпродспоживслужби в Хмельницькій області, які спростовують звинувачення на нашу адресу. Наразі фактів, які б могли свідчити про порушення компанією чинного законодавства, немає. На нашу думку, цю ситуацію намагаються використати в цілях прихованого земельного рейдерства. Пане Володимире, будь ласка, прокоментуйте.
Коротко. Я хочу сказати, що дійсно ми не можемо підтвердити, так як позапланова перевірка не проводилась в даному господарстві, в зв'язку з чим. Згідно Закону України про основні засади державного нагляду контролю, для того, щоб здійснити позаплановий захід, необхідно чітко цим законом описано, що повинно, що потрібно для цього. І в першу чергу нам необхідна заява від фізичних осіб, від жителів, які проживають на даній території. Такої заяви нам не надійшло. Тому офіційно провести перевірку ми не можемо. І підтвердити слова представника Кернова, чи заперечити, ми не можемо на даний час. Дозвольте, я допомню. Після кожного випадку загибелі дитини ми проводимо своє епізоотичне розслідування. І ми не тільки дивимося клінічні ознаки, патологічні зміни, а також і обходимо населені пункти, знаємо, чи в людей гине птиця і так далі. І люди нам говорили, що бачили, що НЦЕЛКО Агро обробляло мишовидні гризуни. Зараз пан говорить, що вони не порушують законодавства і не обробляли. От таким чином. Пане Юрію, а громадські організації як реагують на ці ситуації? Ну, я вам скажу, колокольні громадські організації – це жах. Сьогодні ця ситуація, що склалася, так, люди не знають, куди подаватися. Сьогодні, вибачаюсь, я після грипу трошки, значить, сталася ситуація, що раніше, от мова йде про що мало заявок від громадян, от мені, до речі, телефонують. І в цьому році, і минулого року телефонують, бо люди не знають, куди. Раніше знали санітарні служби, і вони були накатані, люди туди звертались. Зараз нова організація, от, Держпроднагляд, і вона ще не війшла настільки сильно в життя, щоб люди вже розуміли, мали координати, туди звертались. А сьогодні люди никаються, не знають, як спасатися, тому що хімія є хімія. І окрім того, що падає і птиця, і бджола, і люди не також людей відчувають. І у нас є сюжет про те, що мешканці сіл, де сталася ця вся історія, відчувають на собі наслідки застосування хімічних засобів. І про це нашій колезі Світлані Поробок розповіла медична сестра місцевого дитячого санаторію. Послухаємо. У селі Великий Жвенчик Дунаєвецького району розташований обласний дитячий пульмонологічний санаторій, де лікуються та оздоровлюються діти з Хмельницької області протягом усього року. У той час, коли оброблялися поля, тут також перебували на оздоровленні діти. Медична сестра санаторії Галина Собків каже, наслідки застосування протрійників відчули й люди. Бували такі випадки, що дітей була тошнота, навіть бувало, що й рвота була. Ну, ми лікували. Горло, першиня в горлі. У нас майже всі діти в цьому місяці жалілися, що от першиня в горлі. Горло не красне, але жаліються, що от першить. У нас дуже багато скарг і по селі, і от наші працівники санаторію жаліються. Ну, особисто я просто задишка. У нас задишка, болить горло, тошнота. Отакі у нас відколи почалися ці проблеми, що от почали поля обробляти. От в нас і такі проблеми почалися всіх. Напевно, це справа серйозне питання лікарів, так, визначати, яка причина цього нездуження, але я вам скажу, от сказала лікар, першить в горлі. Я в 86-му році, коли була Чорнобильська аварія, я був в ліквідації, тільки не шуфлею гріб той асфальт, а я літав гелікоптером, відбирали проби для того, щоб зрозуміти масштаби забруднення. Тому екологічна служба тоді працювала своїми. Тоді, до речі, дуже багато санітарної служби там було. То тоді дуже першило в горлі. От саме тоді, коли було радіаційне забруднення, дуже першило в горлі. А я вам хочу дуже сказати одну річ. Йдучи на ефір, я подивився, ну я розумію, це є екстремальна ситуація, так? Є ситуація, яка потребує негайного реагування. Відкриваю план роботи обласної держадміністрації, провести чемпіонат по футболу, основні заходи.
на цей тиждень. Чемпіонат по баскетболу, там ще якісь там мероприємства. Дивлюся на Дунаєвецьку райдержадміністрацію, і самих серйозних єдине там стояло по субсидіях провести якісь там консультації. Колеги, проблема сьогодні найсерйозніша. Куди треба кидати всі сили і виводити їх на світ Божий і робити висновки. Так. Ну, ми у сюжеті чули, що голова президії ради Дунаєвецької районної організації Українського товариства мисливців і рибалок Олександр Онищук таки звернувся листом до Хмельницької обласної екологічної інспекції, і ми дізналися про результат розгляду цього звернення. На адресу Державної екологічної інспекції надійшов лист голови районної ради УТМР Дунаєвецької Онищука щодо факту гибелі на полях тварин та птахів. Дані матеріали будуть спрямовано на районне відділення головного управління національної поліції в Дунаєвецькому районі щодо встановлення осіб, причетних до даного факту, щодо встановлення осіб та підприємств, які безпосередньо здійснювали забруднення даних територій, і чи дійсно був факт забруднення або травлення небезпечними хімічними речовинами даних тварин. І по даному факту вже будуть проводитися інші дії. Усі дії проводяться у відповідності до розгляду закону України про розгляд звернень громадян. Якщо буде дійсно встановлений такий факт і буде встановлення усіх винних осіб, які причетні до даного природоохоронного порушення, будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Питання до всіх до вас. Можливо, хтось з вас знає, чи є прецеденти в нашій області, коли винних виявили і покарали? Мало, ну, Державна екологічна інспекція все-таки виявляє забруднення. Я, як на мене, я рахую, що досить слабе покарання, але воно є. Є і штрафні санкції, є, але я хочу звернути увагу, що держава, вона дає дозвіл на якесь використання речовин, на скид, викиди, і вона має це контролювати. І також вона обов'язково має контролювати господарську діяльність, і вона, якщо бачить, а від імені держави спеціально уповноваженим органом є якраз саме Державна екологічна інспекція, вони мають припинити забруднення, вжити заходи по ліквідації наслідків обов'язково. Оце ніколи не робиться. Ліквідація наслідків. І тоді далі притягуються до відповідальності штрафні санкції, кримінальні справи, от, позови і так далі, так далі, так далі. Пане Володимире, от у вас перед вами така велика книжка, ви мені перед ефіром говорили, що це, от скажіть тепер глядачам. Я хочу сказати, що дійсно, щоб застосовувати засоби захисту рослин, потрібно виконувати ряд вимог законодавства і правил. В першу чергу, основне правило – це препарати повинні бути зареєстровані в Україні і занесені ось до даної книжки. Дана книжка називається «Перелік пестицидів, агрохімікатів, дозволених до використання в Україні». Тільки згідно цієї книжки. Якщо даний препарат не внесений, він категорично забороняється його використовувати. Крім того, тут вказано норми, сроки, кратність обробітків, строки очікування, строки виходу на обробленій площі і так далі. Згідно цього переліку потрібно працювати. Це перше. Крім того, санітарні правила вимагають також, щоб пестициди, при використанні пестицидів враховували деякі питання. В першу чергу, це сила напрямок вітру. Дуже часто скарги поступають. Не врахували підприємство напрямок вітру. Конкретну ситуацію треба враховувати. Так, конкретну ситуацію. Силу, напрямок і весь пестицид зноситься на населений пункт. Від цього страждають люди, і потім відповідно скарги і так далі. І можна вбачати зв'язок, от використання якихось хімічних засобів і от якимось таким захворюванням чи поганим самопочуттям? Ну, але це треба доводити. Можна, можливо, можливо, але от за минулий рік і в цьому році, і в попередні роки я не пам'ятаю таких випадків, коли було б офіційно це доведено, що іменно від засобів захисту рослин
якісь були головні болі і так далі. Я би хотів додати цього приводу, коротенько, що, на жаль, сьогодні, якраз до сьогоднішнього дня, пов'язати забруднення і захворювання населення ніяк не вдається, за виключенням лише радіаційного. Пане Ігоре, до вас запитання. Оті результати аналізів, про які ви говорили, вони можуть бути доказовою базою слугувати от в розслідуванні? Так, коротко. Свого часу це може бути доказовою базою, адже ми виключили всі інфекційні хвороби, на які можуть бути хворіти птиця. Далі ми проводимо також моніторингові дослідження інфекційних хвороб птиці, де проведено багато досліджень, і всі ці матеріали ми можемо направити в відповідні органи. І більше, ми 22 квітня звернулися в правоохоронні органи з даною заявою. Дякую вам. Дякую вам за участь у програмі. Глядачам дякую за увагу. На все добре. Побачимося наступного тижня.